По-пенсійному тепер не можна. Таку відповідь можуть почути літні люди, бажаючи потрапити в інший кінець міста маршруткою. Відсьогодні пільговий проїзд поширюється лише на певні категорії. На які саме, знають наші кореспонденти. Вранці 5 травня зупинки громадського транспорту повні обурених пасажирів, в основному старшого віку. Вони не згідні, що з понеділка маршрутчики перестали возити безкоштовно 6 пільговиків. Пенсіонерам у дармовому проїзді взагалі відмовили. Сказав, що ні, не бере, вон пустий він, сказав, що не бере. Звідки я знаю? Не знаю, кого не чула, каже яка жіночка, що з сьогоднішнього дня вже пенсіонери платять. Та я в шоці взагалі, я сам пенсіонер. Не провели ні компанію, нічого. Об'явили б хоча б. Мені тепер добирати з Дружби до Подолян. Ого, чекаю тролейбуса. Я проти того всього взагалі. Нас не вистачає. Не беруть. Вже не беруть. А чому? Ну, каже, що відмінили закон. Ну, учасники війни і діти війни. Я звичайний пенсіонер, і вже відмінили закон. Вже я платила маршрутка. Я чув, що Мединський виступав, десь квітень виступав, що для пенсіонерів буде, якщо не будуть проти, будуть платити гривня 25, 50%. Все, а тепер не знаю, що буде. Чому водії змінили правила перевезення, телеканал «НТБ» поцікавився у них безпосередньо. Як виявилося, нові норми діють не на всіх маршрутах. Нам такого не повідомляли, я всіх беру пільговиків. Ви шофер взяв? Так, я беру. Міська рада вирішила, є виписка, там все пише. У виписці зазначено, що відтепер право їздити безкоштовно мають лише ветерани війни, чорнобильці та ще кілька категорій населення. Всього їх 7. Проте рішення міськради, яким керуються перевізники, прийнято не днями, а ще в 2011 році. Жодного рішення стосовно обмеження пільговиків для проїзду в міському транспорті ні міська рада, ні виконавчий комітет не приймали. Це виключно ініціатива і дії самих перевізників. Це малозабезпечені, там люди мається на увазі як інваліди війни, там інваліди просто, ліквідатори Чорнобильської трагедії, діти-сироти. Коли ми йшли на конкурс у 2011 році, саме умовами конкурсу було передбачено, що ми маємо безкоштовно перевозити згідно закону України 7 категорій пільговиків. І вже потім на прохання влади ми погодились возити 6 пільговиків за власний кошт. Міський голова попросив перевізників призупинити такі зміни до середи 7 травня і провести в цей день громадські слухання, на яких разом затвердити остаточні правила проїзду в автобусах. Перевізники на таке відтермінування погодилися.